Ну, у Росії знову чути вибухи. Вони ж називаються не вибухами, а хлопками. Ми то пак кажемо бавовна. Ну, тож вона знову на території РФ. Як пише видання новини Ростова, працівники їхньої редакції чули вибухи. Читачі також повідомляють, що чули, як вони називають хлопки по всьому Ростову та області. У Новошахтинську, Таганрозі, Новочеркаську, у шахтах Єйську та Аксаї. У соцмережах вже жартують, що це хімарси цікавляться, а як там почувається колишній український президент-утікач Віктор Янукович. Короче, только что был взрыв. Прям взрыв. Ни хлопок, ни щелчок. Прям взрыв. Мы выбежали на улицу, вот, за вот этой, где лесопосадка, или что это там, лесополоса. Короче, вот горит. Что это вообще непонятно, но было очень страшно.